Вітаю, ласкаво просимо на канал TechFino Games. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку та вмикнути дзвіночок. А в цьому відео я розповім вам про Pangram, 3D Look, Radioactive Film, Ukrainian Life Classic і YEP. Впевнений, ви нічого не зрозуміли, але повірте, буде цікаво. Унікальна платформа, що допомагає мистецьким установам підвищувати обізнаність і бути присутні у цифровому світі, а якщо коротко, Pangram. X-платформа заснована у 2019 році Катериною Рей та Сергієм Ніжинським. Є інституцією, яка спеціалізується на інтеграції нових технологій у візуальне мистецтво. Жоден спеціально розроблений простір не дозволить представити арт-об'єкти онлайн без естетичних і концептуальних втрат. Установа, яка сприяє постійній міжнародній співпраці між установами культури, незалежно від економічної та соціально-політичної ситуації в середовищі, де офлайн-проекти є складними з точки зору ресурсів, логістики і фінансування, то Pangram надає повний спектр послуг для такої реалізації в онлайні. Ця платформа передбачає в собі можливість презентації об'єктів культурної спадщини та нових видів і жанрів візуального мистецтва, таких як моушн дизайн, генеративна графіка, віртуальна скульптура тощо. Відповідно до унікальної кураторської концепції, Pangram надає можливість побудови віртуальної виставки, створення спеціальних унікальних цифрових просторів для виставок різного архітектурного плану, розміру, конфігурації з набором унікальних характеристик. Клієнт може легко змінювати архітектуру приміщень, вибираючи колір стін, планування та конфігурацію приміщень, світло та фонову музику. І найголовніше, платформа знаходиться у вільному доступі в інтернеті і не потребує додаткових пристроїв та інструментів для демонстрації, що в свою чергу дозволяє мені з легкістю залишити для вас посилання в описі і продовжити наш випуск. Що ж, а тепер поговоримо про кіно, а якщо точніше про Radioactive Film. Особисто я не знав, що в Україні існує вже більше 20 років такий потужний кінопродакшн, який надає повний спектр послуг для внутрішнього та зовнішнього ринків. Та знімає художні фільми, телевізійні шоу, телевізійна реклама, документальні фільми, кліпи до музики. І як на мене, що є дуже цікавим, так це те, що з моменту свого заснування у 1998 році Radioactive завершила низку новаторських проєктів і відповідає за те, щоб останніми роками Україна стала популярним місцем зйомок для британських і американських компаній. Звісно, якщо врахувати війну в нашій країні, то на сьогоднішній день це не дуже реально, але лише уявіть, як після закінчення цього безумства зніматимуть наші улюблені фільми у наших же ж містах. І можливо навіть хтось із нас, гуляючи по улюбленій локації, натрапить на зйомки реклами для нової серії Apple Watch чи AirPods, а можливо і взагалі якогось нового фільму. Якось знімали «Смерть Сталіна». І так, звичайно, якщо комусь цікаво подивитися на роботи Radioactive Film, я залишу для вас посилання в описі. А тепер про класику. Ukrainian Life Classic – це перший мобільний додаток української класичної музики. Ну ось не міг я не розповісти про це, адже додаток родом з мого міста Львова, і створений він для меломанів з усього світу, щоб допомогти відкрити величезний пласт прекрасної музики. Через важкі історичні випробування українська музична культура мала чимало шансів популяризувати свої найяскравіші імена та шедеври. Багато імен залишається невідомим. Роками замовчували твори багатьох композиторів, таких як Стефанія Туркевич, Борис Кудрик, Порфорій Бажанський та інші. Багато рукописів збереглися лише в архівах. Сюжети за ними нагадують трилери та детективи. Крім того, не було джерела, де шанувальник класичної музики міг би знайти у вільному доступі якісні записи української музики від 17 століття до сьогодення, та в одному місці дізнатися інформацію про композиторів та певну культурну епоху. А сьогодні Ukrainian Life Classic розроблено у співпраці з американською технологічною компанією Subsplash Platform, яка надає комплексне рішення для зв'язку з громадою. Додаток підкреслює комплексний підхід до подання української класичної музики. Користувач може прослухати плейлист настрою, вибрати музику певного стилю, жанру, композитора або дізнатися про них більше. Окрім цього, функції додатку просто зашкварні, адже ви можете безкоштовно скачати музику, дивитися відеоконцерти, а якщо якась композиція запала вам у душу, то слухаючи її, ви одночасно можете прочитати біографію цього композитора. І все це без жодної реклами. І нарешті хтось додумався зробити інтернет-шопінг більш практичним і простішим, а саме 3D Look. Ну скажем, хочеш прикупити собі нові шкарпетки чи футболку, а кудись йти ліньки. А ще якщо тривога почнеться, поки стоїш у магазині, то вже нічого не хочеться. І тут просто хова, береш свій смартфончик, фоткаєш себе красавчика чи красуні, і 3D Look сам натягує на тебе труси, ну хіба це не божественно? Ой, ну, чи що тобі там треба? А суть згаданки ось яка. Так як ще й за часів коронавірусу, дуже багато закладів були закритими та почав процвітати інтернет-шопінг. Однак безліч товару поверталося назад у магазини, адже людям банально не підходив розмір.
Тепер ж ми маємо змогу зробити всього лише 2 фото себе любимого і не паритись ні за які розміри, адже програма все зробить за нас. Однак чи актуально це для української швейної промисловості? Напевно. Український модний бренд Better. Вперше про них чую, та ладно, але сайт у них блатний, мусите глянути. Заснований стилістом і міжнародним директором Vogue Ukraine Julie Pelipes, також співпрацював з 3D-Look, щоб використовувати їхні технічні рішення для віртуального створення костюмів на замовлення. Партнерство також належить до принципів сталого розвитку, тобто немає перевиробництва чи надлишку продукції. Ми справді не хочемо, щоб хтось купував костюми, які не підходять відразу, каже Джулі. І на кінець, ви ще пам'ятаєте, що таке ЄП? Якщо ні, то рекомендую перейти до першого відео по підкасті зверху, після перегляду якого ви зрозумієте, про що я тут теревень. Так ось, ЄП створює глобальну платформу, яка створює цілий світ можливостей для розвитку молоді та допомагає кожній молодій людині знайти свій шлях та зробити вагомий внесок у розвиток країни та суспільства. Сьогодні їм належать 3 основні проекти, а саме ЄП Clubs – це стартап-клуби в різних університетах, якими керує команда студентів і викладачів, які розвивають локальну підприємницьку екосистему. Також ЄП Стартер – це міжнародна програма з підприємства, яка дає студентам знання, необхідні для відкриття бізнесу. І ЄП Акселератор – акселераційна програма, яка допомагає стартап-резидентам вийти на новий рівень розвитку своїх проєктів через індивідуальне менторство. Отож, як бачимо, ЄП створив комплексну екосистему, що охоплює та залучає якомога більше молодих людей, надихаючи їх спробувати підприємництво за допомогою інкубації та акселерації, що веде до успіху та зростання за підтримкою глобальної партнерської мережі. Також вони співпрацюють з університетами, Міністерством освіти і науки, Міністерством цифрової трансформації, з такими бізнесами як Cisco, OCO, ERC, Deloitte, а також з міжнародними організаціями. І щось мені підказує, що своєю пошуковою системою і просуванням нових стартапів команда ЄП не буде обмежуватись. Як бачимо, технічний сектор України розвивається досить сміло і швидко, та не лише в якійсь одній сфері. Сьогодні я розповів вам начебто більше як про проекти творчого плану, такі як музика, кіно, скульптура і одяг. Однак, якщо ви зауважили, то все це створено не в такому виді, як ми привикли, де ми просто можемо сходити в музей, подивитися на різні експонати чи придбати одяг у звичному магазині. Навпаки, нікуди не потрібно йти, а ви можете відвідати музей в онлайні, чи навіть приміряти одяг. Реалізація таких можливостей потребує безліч зусиль та ресурсів, аби все це було в телефоні. Дякую, що подивилися відео до кінця. Ви були на каналі TechFineGames, не забудьте підтримати канал підпискою і лайком. Почуємося у наступному відео.